Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі МС Дніпро, канал, який розказує і показує вам ситуацію, яка відбувається на дорогах Дніпропетровщини. Сьогодні ми з вами відвідаємо трасу Р-73, подивимось, як відбувається ремонт, як розпочався сезон на Дніпропетровщині, як працює компанія УПС. Головне щодо дотримання державних норм та технології, як одне з головних і болючих питань саме для цієї компанії. Поїхали, подивимось. Мы же берем толщину, укладываем не вот так, а вот так. Запропонувало керівництво компанії УПС, а зараз вона вже називається чи дорогі, чи дороги. Ви визначите правильно, на їхню думку, температуру. Правильно це значить ставить збоку, що я і роблю. Нема питань, будь ласка. Ось ми його засунули повністю. Будь ласка, температурка набігає, чекаємо. Таке враження, якщо тут в полі і немає нікого, то можна робити що завгодно. І держнорм не існує. Ну що там, зупинилось? До 100 даже. Да, зупинилось на 90 градусах. 90! Навіть 100 градусів нема. Каток має укладати 140-145 градусів за словами керівника. Йдемо далі. Шановні друзі, машина, яка не має спецзасобів для зберігання температури суміші, зараз видає температуру за усіма термометрами, так би мовити, показує 100, 105, максимум 106. Тобто машина з Покрова, поки доїхала сюди, простояла в черзі, пройшло більше 2 годин, втратила температуру асфальту 35-40 градусів. Це є порушенням. Вкладати такий асфальт, утрамбовувати зараз катком проходити не можна. Крапка. Це так зараз називається компанія. А ось член обласної комісії по перевірці якості ремонту доріг Сергій Віталійович. Які ваші враження, будь ласка? Враження такі незаспокійливі. Бачимо те, що приїжджають машини, поки доїхала з Покрова з погрузки, асфальт поки доїхав, поки дочекалися розгрузки, проходить близько 2 годин. За цей час асфальт дуже багато втрачає, до 40-45 градусів, напевно, у своїй температурі. Після цього вже бачили на 2 електронних приладах для вимірювання температури асфальту, які дали самі спеціалісти компанії УПС, та яка тепер називається чи то дорогі, чи то дороги. Після укладчика температура асфальту на їх приладах показала близько 106 градусів, що вже є порушенням. А потім ми це все спостерігаємо у вигляді ямковості і
колійності. Подібні порушення технологій за компанією УПС «Дорогі дороги» ми вже помічали на Запорізькій трасі, яка була гордість нашої області, на Криворізькому напрямку і на трасі Р-73, де дорога вже не витримала, пропрацювала півтора року буквально, і вже є до неї великі питання. Ямковість з'являється і колійність. Ще вони зробили майданчики ГВК, на яких мають працювати Укртрансбезпека, але працювати там вже немає можливості, тому що там колійність така, що порушування законів буде, якщо там Трансбезпека спробує виставляти вагові комплекси. Так що боком виходить скрізь по області ці всі недопрацювання і невиконання норм компанії УПС, які наростають як сніговий ком і одне до другого, а люди їздять і недовольні нашим станом доріг. Дякую, пане Сергій. Тобто виходить, що від зміни назви ставлення і якість не змінилася. Дякуємо вам. А ми зараз, друзі, поїдемо на Нікополь. Там у нас дуже цікавий об'єкт Р-73. Подивимось шелушіння і ямковість, яка з'явилась також через рік. Ми про це писали. Дивіться наш канал МС Дніпро. Підписуйтесь, критикуйте і давайте поради, як нам ще краще навести порядок. Далі буде.